Професія лікаря – одна з найдавніших у світі. Ще до нашої ери вони вміли зашивати рани і лікувати недуги. Пройшли віки, змінилися технології, але й нині потреба в лікарях не відпала. Сьогодні вони поряд із нами і в перший день життя, і в останній. В медичних закладах нашої області, від дільничних лікарень до обласних, працюють 4296 лікарів та майже 13 тисяч молодших медичних працівників. Із них 87 мають високе звання заслуженого лікаря України та 29 – заслуженого працівника охорони здоров'я. І як належить за професією, лікарі завжди на передовій, там, де найважче, щоби вчасно допомогти і врятувати життя. В зоні АТО нині працюють 44 наших медики із обласної лікарні міських та різних районних. Десятки медичних закладів області приймають у себе поранених у зоні бойових дій і роблять усе, щоби поставити їх на ноги. Це насамперед обласна лікарня, обласний госпіталь ветеранів війни, санаторій Дениші і так далі. Тож у цей день хочеться побажати нашим лікарям здоров'я і терпіння і працювати не серед крові і проблем, а лише на профілактику. Хочеться вірити, що так і буде.